Україна після понадрічної перерви відновлює міжнародне залізничне сполучення. Розпочнуть з Австрії та Угорщини. З Києва стартував потяг до Відня. Він зупинятиметься в Будапешті. Наша Інна Боднар його проводжала і поспілкувалася з першими пасажирами. Чи багато охочих вирушити у таку подорож? Дивіться на власні очі. Ближче до Європи залізницею ось цей потяг від сьогодні повезе українців за кордон. Він їхатиме через Угорщину, зупиниться в Будапешті, і аж до Австрії із кінцевою зупинкою у Відні. Щоправда, увесь цей маршрут подолає лише один цей вагон. Він відрізняється від інших, нижчий. Його на кордоні з Угорщиною переставлять на вужчі колісні пари. І вже європейський локомотив потягне далі. Загалом у дорозі подорожувальники проведуть майже добу. Купе розраховане на три людини, не на дві, як здається. Ось одна поличка, друга і третя. Ось так розкладається. Ось так. А щоб туди видертися, є спеціальна... А щоб пасажири зайвий раз не виходили з купе і не швендяли коридором, тут навіть є лампочки, які сигналізують, чи вільна вбиральня, чи зайнята. Ну і гігієнічні процедури теж можна зробити безпосередньо у купе, яке їде до Європи. От хочете помити руки? Раз, натиснули кнопочку, сидите і миєте, нікуди йти не треба. Помили, зачинили і викладаємо харчі. На допомогу прийдуть і провідники. Холодильник, мікрохвильова піч. У провідника бейджик англійською. А ви speak English? Пан Василь має свіженький ПЛР-тест. Його повинні мати й усі пасажири. Однак чи мають, провідник не перевірятиме. Пасажир повинен на сайті прикордонної служби і Міністерства закордонних справ взнавати, що потрібно для перетину кордонів. Тому що інформація міняється. А от що не змінилося, то це вартість квитка. Він зараз, як і до карантину, коштує 82 євро. Придбати квиток поки що можна лише у міжнародних касах вокзалу. І от на перший рейс до Відня квиток купив аж один пасажир. І це Назар. Цілонаправлено десь шукали, як добратися, десь сказали, що є потяг. Їдемо так до друзів чисто. Завтра цей вагон увечері вирушатиме назад. І на нього вже розкуплені усі квитки. Потяг з Києва до Відня курсуватиме щоденно. В черзі стоїть Польща. Дуже багато людей питає про Польщу і відновлення, зокрема, інтерсіті до Пшемишлю. Ведемо зараз складні такі переговори з поляками. І сподіваються, що потягом українці до Польщі поїдуть уже за місяць. Інна Боднар, Діяль Косаківський, Спецкор 2+2.